Вітаю всіх шанувальників музики. З вами програма «Тільки класика» і сьогодні про таке. Національна музична академія. Рік 100-річного ювілею. Київське хореографічне училище. Проблема концертного залу. А ще Академія театру «Ла Скала». Візит до Києва і його наслідки. Тож про все по порядку, а почнемо з Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського. В листопаді 2013 року академія відзначає свій 100-річний ювілей. Впродовж року і в стінах академії, і за її межами проходить багато концертів. На один із таких в малому залі академії я вас і запрошую. Коло ювілейних заходів входять як вистави оперної студії академії, так і камерні концерти студентів і викладачів академії. Кожна кафедра намагається показати свій інструмент у всіх його жанрових різновидах. Фортепіанний дует – вид музикування досить розповсюджений і популярний. Для цього жанру композитори спеціально писали твори. Але більшу частину музичних творів для дуету все ж таки перекладали – як самі композитори, так і виконавці. Представляємо фортепіанний дует викладачів академії у складі Юрія Руцинського та Олени Сінчук. Наш концерт присвячений 100-річчю консерваторії, це певна річ, бо зараз це, ми вважаємо, що це найголовніша подія нашого музичного сьогодення. І програма у нас досить різноманітна, це твори Поленка, Рахманінова, Стравінського, Райнеке і Подгайця. На жаль, в Києві нема багатьох місць для того, щоб проводити концерти на два роялі, бо це завжди зв'язано з двома інструментами, їх треба шукати, ставити і тому подібне. Це можна робити в консерваторії, слава Богу. І ми з надією дивимося в майбутнє. Олена Сінчук і Юрій Руцинський – випускники Національної музичної академії імені Чайковського. Олена вчилася у класі Зої Яременко та Ігоря Рябова, а Юрій Руцинський – вихованець Ради Остапівни Лисенко, представниці знаменитої школи Генріха Нейгауза. Обидва музиканти – практикуючі піаністи, лауреати міжнародних конкурсів, їхній дует утворився не так давно. Ми вже існуємо десь третій рік, і ми надіємося, що у нас є певне майбутнє. В студентські роки я грав з моїм однокурсником Сергієм Перепелятником, який зараз живе за кордоном. І в нас дуже непогано виходило, ми навіть лауреати українського конкурсу. Ну і зараз, через багато років, я вирішив поновити це і знову відчути той стан, який є, в якому я перебував майже 25 років тому. Thank you.
поскольку у нас дует молодой, то и репертуаром мы, конечно, не очень еще много прошли, но это произведение Рахманинова, и мы с Юрой вместе очень любим этого композитора, являемся его поклонниками. И по ходу выбора произведений, подбора, те произведения, которые наиболее нравились, как-то более тронули душу, мы и использовали эти произведения в репертуаре. Важко знайти піаніста, який би не любив музику Сергія Рахманінова. А той факт, що нині мистецький світ відзначає 140 років від дня народження композитора, лише додає ентузіазму у вивченні і нової інтерпретації творчості Рахманінова. Це популярний жанр, але, на жаль, знаєте, якось так не можу я зараз назвати багатьох. До нас часто раніше приїжджали москвичі Руденко і Луганський, які є дуже видатними обидва піаністами, але я вважаю, що ми досить в змозі самі якось впоратись з цим жанром. А для того, щоб грати, є всі можливості в Україні. Нема так багатьох залів, але є можливості. Репертуар безмежний. Єфрем Погайц – композитор в Україні маловідомий, але його добре знають як в Росії, так і в Європі. Рондо для двох фортепіано спочатку було написано як твір для симфонічного оркестру. І лише через деякий час Єфрем Погайц зробив перекладення для двох фортепіано. І нині цей твір успішно виконується на різних сценах. Взяли його до свого репертуару і дует Олени Сінчук та Юрія Руцинського. Специфіка музичних учбових закладів полягає в тому, що студенти повинні